В Андрія Малахова остаточно поїхав дах. Сьогодні він запросив виконавця, який співає пісню «Я с русский!» «Я русский!» І порівнює його з Вангою. То сама Ванга предсказувала, що в Росії появиться білий шаман, який підніме патріотичний дух країни. А в Владимира Соловйова приступи то істерії, то заклики до миру з Північною Кореєю, що в нас є дружба. Ти проснувся, слышу, о, ПВО отработало. Характерний звук, нічого не перепутаєш. О, запахло смаженим. Нарешті тепер і ви знаєте звуки протиповітряної оборони, а то тільки зібралися старики обговорювати геноцид України. По-моєму, пора тим-то вже цю заканчивать. Ну, они 25 беспилотников сегодня на Крым, да, наши подавили. 3 на Москву. Ну, подавили, хотя 2 нехорошо упали. Никто не пострадал, но тем не менее до Сити долетели. Ну, не переживай, Соловьев, знаю теж, де твій будинок. Долетить, не хвилюйся. Может, уже хватит миндальничать? Может, уже пора... Ну, нет Киев-Сити, и пусть не будет. Может, уже пора сносить, что хватит уже, а то они нам по Москве, а мы им Сумы. Давайте уж пожестче. Щось непереконливо виглядає, і оця особлива позиція, закрита, від всіх приховує щось. Нещодавно на тебе тільки було полювання. Біль пише, що все. Всього 3 дні назад міністр оборони Росії Сергій Шойгу посетив Пхеньян, сформували нову ось зла, і от раз, таке болезненне розоблачення для Кима із Кореї, його приятеля диктатора в Кремлі. Значить так, жалкий п***й з Біль. Немецька журналісти, жалкі наслідники Геббельса. О, тепер вже бачу в ролі, скільки випив, четвертушку чи півлітра. Посмотрите і наслаждайтесь. Приїжджає міністр оборони великої країни. І в його честь дається концерт. Давайте вместе послушаем. Люди в Корее поют на русском языке в честь российской делегации, которую возглавляет генерал-армии Героя России Сергей Шойгу. И крупным планом на весь экран президент Российской Федерации и министр обороны. Який несмак, застрягли ви у 1990-х, там і сидіть. И вот этот кадр, от которого Запад сошел с ума, министр обороны, подходит к руководителю Кореи Ким Чен Ыну и жмет ему руку, благодарит его. А мы против этой страны поддержали санкционный режим. А мы не отменили до сих пор санкции. Мы до сих пор не послали туда всю гуманитарную помощь, которую можем им оказать. Спецоперация Российской Федерации точно идет не по плану. А они нас любят. И поэтому сейчас истерика на Западе. Это великий корейский народ, который помнит добро. И сейчас принять решение о квотах для мигрантов из Северной Кореи, трудовых. Если надо, военное сотрудничество на максимальном уровне. Вот какое отношение нам показывает эта страна. Це все, що вам залишилося, Північна Корея, Російська Федерація. Тому що більше, знаєте, ось ця система соціалістична, комуністична ніде не працює. А тим паче в Україні. Українці дуже миролюбиві, але завжди будуть захищати свій суверенітет, тому що за нами правда. І це наша територія, з яких ви російські. Повинні згинути, як роса на сонці, і забутися про нас навіки вічні. Для цього ми постараємося працювати надпотужно і щоденно, аби таких, як ви, більше ніколи не бачите. Йдемо ще, подивимося на ще один маразм, на шоу Малахова. Запрошено півця, який співає «Я с русский!» Тепер його порівнюють із Вангою. Ой, вавой, що он встанет і піднімет весь русский народ із этой печалі і горісті. Станем.
Я нагадую, що вже 250 000 росіян Збройні сили України удобрили в українському ґрунті. І це не може не радувати. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Сегодня в нашей студии певец подскажет, какой путь ему пришлось преодолеть, чтобы стать артистом номер один. Треба було просто продати душу і свою совість нечистій силі. І от ти уже на вершині чарту. Согласись, не в каждой политической еженедельной программе ставят песню на 3,5 минуты. Я имею в виду твоего фаната Дмитрия Киселева. И абсолютно в истории такую песню, в новостной программе случилось такое чудо в истории телевидения. Поїдь ще на фронт и выступи перед своими Ваньками-встаньками. Вообще музыка это голос Бога. И мы как музыканты, как проводники. Знову бачите, яка цікава маніпуляція. Використовують Бога у своїх цілях, хоча це просто нечисть і ницість, те, що вони транслюють. І от що нам зверху дається, то, в общем-то, ми і поємо, да? Поэтому вот пришло мне слово «встанем» в голову. Вот. За тех, хто нашел своє небо і більше не з нами. Встанем. Вот пришло мне слово «встанем» в голову. Вот. Як встанете, так и ляжете. Что может додати? Что Ванга предсказала, что в России появится белый шаман, который будет поднимать патриотический дух населения. Вот не кажется, что она имела в виду тебя? Когда... Слушайте, все может быть. Я, конечно, не перестаю удивляться, но считаю, что в этой жизни абсолютно все может быть, и почему бы и нет. Ничего святого у таких немає. Твой день рождения, в день рождения Матроны Московской, да. И у тебя такой сильный. 22 ноября. На 100 лет позже просто. Да. У меня есть желание спеть в открытом космосе. И вот ты там курсируешь, у тебя в скафандре включается фонограмма, микрофон такой, музыкант, который в космосе спел песню «Я русский». Це просто чудова ідея. От ти будеш останнім, який виживе з російської нації, адже Путін всіх вас перемолить, як м'ясо на фарш, ну скажімо так. Тому вперед квиточок і в космос, і заспіваєш пісню «Я русський». Може, щось і вийде. Ти своє низьке життя збережеш. Забери ще всіх, хто там залишиться на своїй території, хіба що це додам. Дякую, друзі, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Слава Україні, слава Збройним Силам України!